Мої вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві «Підсумок тижня». 334 голоси і Конституція змінена. Парламент ухвалив закон, ініційований президентом, щодо закріплення в Конституції України курсу на отримання нашою державою членства в Європейському Союзі та НАТО. При цьому розміщення іноземного контингенту на українських військових базах заборонене. Чи підтримують перспективу членства в ЄС та Організації Північно-Атлантичного альянсу сумчани? Дивіться далі. Ну, це єдиний вихід з даної ситуації. Защитить, да, защитить нашу страну от соседа. И другого варианта нету. Нравится это, не нравится. Просто старшее поколение, оно еще живет эпоха СССР, которую уже нужно просто забыть и жить дальше. Сейчас есть, мне кажется, сейчас есть пустота. То есть мы развалили то, что было, и нужно строить что-то новое. Единственное, кто нам поможет, это у кого есть технологии, у кого есть правила, нормы. Это НАТО. В НАТО нет, на европейские, да. Но я не думаю, что НАТО защитит нас от России. Если бы оно хотело помочь чем-то, оно бы уже более активно помогало. А так только одни разговоры и все, и обещания. Украинцы должны сами себя защищать от всех внешних и создавать, развивать экономику, восстановить то, что было. Сильную, мощную армию. Поэтому только наше счастье в наших руках. Будет какая-то защита хотя бы для нас, иначе же другого ничего не придумает. Европу надо здесь строить, а не идти в Европу. Европа, как сказал оппозиционный, что придет к нам тогда, если мы здесь построим. А пойдем мы туда, мы ее не построим. И НАТО. А что она нам даст, НАТО? Денег больше будем платить только. Свою армію треба розвивати, а не НАТО. Не надіятися на кого-то. Тільки там наше спасіння. І наше нас оцей добресний сусіда удавить. Там всі за одного, да? Один за всіх і всі за одного. А нас потихеньку давлять, чавлять, да? Ніхто. Самі ми проти Росії не попрємо. Тому цей шаг абсолютно правильний. Я считаю, что те моменты, которые проходят в нашей стране, они ни в коей мере не способствуют нашему ухождению ни в ЕС, ни в НАТО. И это чисто популистический шаг нашего правительства и президента, направлен только на выигрыш на выборах, и все. Я прожил полтора года в Германии, и тот уровень, который, а прежде всего социальный уровень, который проповедует Евросоюз, Украина, ну, мое мнение, лет так на 60 отстала. То есть нам надо 60 лет, чтобы хотя бы приблизиться к Польше. Ну, лет 20 точно. И то, что нам правительство, вернее, там, ну, президент и правительство говорили, что через 4 года мы будем в Евросоюзе, надо реально смотреть на вещи. Мы не будем в Евросоюзе. Ну, учитывая то, что сейчас такая идет агрессии со стороны России, наверное, это правильно все-таки. Ну, я думаю, что это морально, материально, в любом случае поможет. Ну, это спокойно веков была, ну, организация такая, защитная организация, которая способствовала защите. Народ беспокоилась за народ, защищала народ. А, ну, я думаю, если мы были в НАТО, мы получили бы у нас Крым и Донецк, а все было бы. А в Україні завершилося висування кандидатів у президенти України. Загалом близько 80 осіб виявили бажання взяти участь у перегонах. Але багатьом з них Центральна виборча комісія відмовила в реєстрації через неналежне оформлення документів або через невнесення грошової застави в 2,5 мільйони гривень. Станом на 7 лютого ЦВК зареєструвала 41 кандидата в президенти. Найстаршому з претендентів – 74 роки, наймолодшим учасникам перегонів – по 37. Остаточну кількість тих, хто вишикувався в чергу за президентством, знатимемо вже наступного тижня. Втім, і так, список чималий. А от чи є гідні, вирішуватимуть українці.
Від загальнодержавних до подій місцевих. Піщаному так, Бітиці – ні. На другому пленарному засіданні сесії Сумської міської ради депутати надали згоду на добровільне приєднання Піщанської сільської ради до територіальної громади міста Суми. Проти об'єднання з Бітицею виступили і депутати, і мешканці села. З другої спроби прийняли і рішення про встановлення надбавок і премій для міського голови. Питання про надання згоди на добровільне приєднання Піщанської і Битицької сільських рад розглядають першим. Більше півсотні жителів Битиці та навколишніх сіл вимагають зняти проект рішення з порядку денного. Піднімуться ціни, наприклад, на землю. Ми будемо налог більше платити. Хоча нам обіцяють, що, як нам сказали, що нічого страшного, не бійтеся, нас про вас до Сум приєднають, але статус села залишиться так, як і було. Так скажіть, для чого тоді приєднувати, якщо статус села знову залишиться, як це і було? Рішення Битицької сільської ради про приєднання до територіальної громади міста Суми і протокол громадських зборів люди називають незаконними. Це питання обговорювалось у нас громадою, де брали участь усього 30 чоловік. Наша громада составляє більше 900 чоловік. Було це скликання, це засідання було зроблено так, коли не могли прийти ті, хто на роботі люди, ті молоді люди і люди, а були зібрані тільки декілька старих людей, там 30 чоловік і все. Протокол є, зборів. А це проплачена акція фірми ЛСК, які незаконно користуються землею. І у нас з ними сьогодні судебна тяжба. 250 гектар землі сільради. Вони привезли людей, які їхні пайщики там. Їхні сотрудники. Приєднання Битицької громади до міста Суми відбувається згідно з перспективним планом, затвердженим обласною радою, говорить сільський голова. Тут є у мене на руках документ, це звернення, у вас 12 депутатів, 7 підписалося, що не було цієї сесії. На сесії було 7 депутатів, є їх підписи, раз. А то, що зараз підписалось, ну, ви знаєте, під давлінням можна що угодно підписати. Згідно з рішенням Битицької сільської ради, приєднатись до територіальної громади міста Суми мають села Пушкарівка, Битиця, Вакалівщина, Зелений Гай та Микільське. Питання обговорюють близько години. Ми вас що, заставляємо, тянемо за руки сюди, щоб ви прийшли в Суми? Я вам скажу, що ні. І я вам ще, знаєте, що скажу? Отой плакат, який ви принесли, його написали не люди, його написала машина. А хтось за це вложив гроші. Поэтому я вас дуже прошу, розберіться між собою і прийдіть нам і скажіть. Приєднатись до міста Суми виявила бажання і Піщанська сільська рада, тобто села Піщане, Верхнє Піщане, Загірське, Трохименкове, Житейське та Кирі'ящівка. Питань з Піщанською сільською радою немає. Розділити цей проєкт рішення на два і на лютневій сесії, якщо вони дійдуть згоди у себе в Раді і принесуть нам проєкт, вірніше, рішення Битицької сільської ради про згоду на приєднання, принесуть нам протокол громадського обговорення і так далі, ми з радістю проголосуємо. Депутати розділяють питання на два проекти рішень. Більшістю голосів надають згоду на добровільне приєднання Піщанської сільської ради. 22 за, рішення прийнято. Дякую. Перший крок зроблено. За об'єднання з Битицею голосують лише два обранці. 2 за, рішення не прийнято. Наступне питання порядку денного про встановлення надбавки, преміювання та надання допомоги на оздоровлення та матеріальної допомоги міському голові у 2019 році. Шановні колеги, прошу підтримати рішення, бо міського голову на голій ставці залишати не можна, з моєї точки зору. «21 за, рішення не прийнято». Депутати повертаються до голосування і підтримують рішення з другої спроби. Згідно документу, міський голова щомісячно отримуватиме надбавку 50% від посадового окладу за високі досягнення у праці та щомісячну премію 90% від посадового окладу. Крім того, виділятиметься допомога на оздоровлення та матеріальна допомога у розмірі середньомісячної заробітної плати. Далі розглядають петицію Володимира Дворниченка про заміну дизельних комунальних автобусів на електробуси. Мінімальна вартість електробуса Skywell, який пропонується для заміни на ті дизельні автобуси, які у нас
запропоновані в програмі розвитку міського пасажирського транспорту, складає не менш як 8 мільйонів гривень. Вартість дизельного аналогічного автобуса складає 2 мільйони гривень. Цю петицію не підтримують, натомість голосують за іншу – відмову від використання поліетиленових пакетів у сфері торгівлі і за пропозицію Олександра Зименка – обмежити використання пакетів та одноразового пластикового посуду у магазинах і точках продажу. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, АТВ. Понад півмільярда гривень. Таку суму з дорожнього фонду цьогоріч отримає Сумщина на ремонти доріг місцевого значення. Це на 25% більше, ніж торік. Хто саме в області визначатиме, які дороги ремонтувати в першу чергу? І що треба зробити, аби капітально відремонтована дорога не почала руйнуватися за рік? Обласні посадовці обговорили під час публічного звіту за підсумками ремонту та будівництва доріг в області у 2018 році. За останні два десятиліття існувало лише формальне поняття «капітальний ремонт доріг». Тих коштів, що виділяла держава, вистачало тільки на поточне утримання, визнають представники дорожніх служб. Нині ж говорять про децентралізацію у сфері дорожнього будівництва. В Україні створений дорожній фонд, і Сумщина отримала досі небачені гроші на 5 тисяч кілометрів місцевих шляхів. Місцеві дороги були передані на рівень області, і ми в 2018 році вже отримали суму 457,5 мільйонів гривень. Відповідно до законодавства про закону України про джерела фінансування державного дорожнього господарства, до 20% коштів цих можна передавати на дороги комунальної власності, тобто на дороги, які знаходяться в наших населених пунктах. От ми так і зробили. 20% цих коштів передали, ця сума складає 191,4 мільйона, ми передали на органи місцевого самоврядування, там Шостка, Суми, Конотоп, Глухів. До 20 кілометрів все ж таки було капітально відремонтовано дороги в наших населених пунктах. Це не тільки міста, але і сільська місцевість. Торік на Сумщині завершили ремонт дороги Шостка-Кролевець, але наймасштабнішим об'єктом року стала дорога Р-46 Харків-Охтирка. Дорога була в дуже важкому стані не тільки в межах Сумської області, а й в межах Харківської області. Завдяки тому, що туди було спрямовано цільове фінансування по окремій 50-й постановій програмі, за один будівельний сезон, за сприятливих погодних умов, автомобільна дорога була приведена до сучасних нормативних вимог. Серед об'єктів, де дорожники працюватимуть цьогоріч – міст через Ворсклу у Климентово. Це перша черга робіт на автодорозі М-13 Суми-Полтава. Друга черга – наступного року. І це частина масштабного інвестиційного проєкту. Це транспортний коридор Київ-Суми-Харків. От частина цього транспортного коридору від Харкова до Охтирки, вона вже відремонтована. В межах Сумської області між Тростянцем і Боромлею також діляночка дороги відремонтована. Наразі виготовляється проєктно-кошторисна документація на ділянку від Охтирки до Тростянця. З боку Києва у нас від границі з Чернігівської області до міста Ромен проведені вже на сьогодні торги відкриті. Є підрядник і ми тільки чекаємо фінансування, щоб розпочати роботи з цього боку. А проєктні роботи продовжуємо від міста Ромни до Недригайлова. На 2019-й дорожники Сумщини мають більше коштів для втілення найважливіших проєктів. Якщо в минулому році ми отримали 457 мільйонів, то в цьому році вже в бюджеті все передбачено, все чітко. 573 мільйони ми отримуємо вже саме на мережу доріг місцевого значення. Державне підприємство «Дороги Сумщини» створене у жовтні 2018 року. Йому передані повноваження розпорядника коштів на ремонти доріг місцевого значення. З 1 січня 2019-го саме це підприємство виступатиме замовником ремонтних робіт на місцевих дорогах. Збираємо ці всі заявки, стараємося так, щоб зробити, щоб це було максимально пропорційно розподілені ці кошти між районами. Ми відкрито говоримо, дивіться, є стільки-то коштів, давайте разом визначатися, що ми будемо в пріоритет ставити, ремонтувати першочергово. Таким чином є певна стратегія відремонтувати за там, найближчі роки всі дороги, які в нас є. Завдання номер один, щоб цього року на дорогах Сумщини був постійний контроль за великоваговими перевезеннями, а для цього мають працювати усі 6 вагових комплексів. Є всім відомі основні магістралі. Зараз нові дороги будуються вже з майданчиками під ці вагові комплекси. До речі, по той же Охтирка-Харків є сучасні вже облаштовані. Шостка-Кролевець також однією з умов було те, що сучасний облаштований майданчик під ваговий комплекс. З усіма вимогами, освітлений, там, по всім стандартам, для того, щоб ніхто потім не міг подавати до суду. В облдержадміністрації говорять, готові допомагати з повіркою вагових комплексів. Адже від компаній, що виконують ремонти доріг на Сумщині, вимагають гарантії
якості дороги на 10 років. І поки що нарікань на цю якість не мають. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, АТВ. Обласний центр живе без схеми теплопостачання. В департаменті інфраструктури, що замовив схему фахівців СумДУ, запевняють, все від них залежно виконано. А у міському управлінні архітектури переконані, працювати можна і за схемою 2011 року. Адже значних змін, за їх словами, з того часу не відбулося. Тож, чи буде в Сумах нова схема теплопостачання? Зазначте, на основі цього документа проводять модернізацію та переоснащення котелень, а також розрахунки тарифів за тепло. Нова схема теплопостачання у місті Суми мала з'явитися у 2017-му. Згідно чинного законодавства, оновлювати її слід раз на 5 років. Відповідно до цього документа формується політика теплопостачальних підприємств, зокрема у розрахунках тарифів. У нас є три відповіді НКРКП, де чітко це написано. Тому, якщо нема схеми, то тарифи є необґрунтовані у відповідності до норм закону. Це щоб кожен мешканець знав, що ті вихідні дані, які лягли в розрахунок тарифа, Сумською міською радою, виконавчим комітетом було взято со стелі. Міська влада, запевняє активіст, завищує план з виробництва теплової енергії. Окрім цього, без схеми теплопостачання у місті заборонено технічне переоснащення, реконструкція або ж будь-яке проєктування теплових мереж. Зачем же ми тратимо мільйони, десятки мільйонів на утеплення, на економію енергоносіїв, а зачем? Тоді ж треба, щоб уменьшалось навантаження, а воно увеличують. Тобто, все тільки для тарифу. Замовником схеми є департамент інфраструктури Сумської міської ради. Виконавцем – фахівці Сумського державного університету. Роботу над документом вони розпочали у 2017 році і вже виконали три етапи. Проте через відсутність вихідних даних продовжити її не можуть. Серед основних відсутніх даних головних – це схематичний план міста з нанесеними на нього фактичним існуючими будівлями, які є на нинішній момент, тобто на момент завершення розробки схеми. Тому що те, що нам надалось було раніше, воно містить в собі лише будівлі 2011-2012 року. З того часу багато чого змінилося і, в принципі, це не дає нам змогу розрахувати відповідно теплові навантаження. За інформацією міського управління архітектури, відтоді майже нічого не змінилось. Дійсно, в управлінні архітектури існує станом на 12-й рік опорний план. Він суттєво не міняє. І що стосується забудови, яка там розбудовується нашими забудовниками, Федорченка, там, ну, іншими, та Сумбуд, вони, якщо ви знаєте, в основному, а не то, що в основному, 100%, є автоматизовані на газу. Ніхто за останні 10 років, я, мабуть, не знаю такого дому, що підключився до системи централізованого теплопостачання. Всі нові будинки, вони обладнані індивідуальними котлами і автономним опаленням. Питання тоді виникає вже в мене логічно і в будь-якого, мабуть, нормальної людини, а звідки тоді в два рази збільшено навантаження сьогодні на центральні системи. Тобто, і фактично, знову ж таки, маємо сьогодні закладений в тарифі, незрозуміло, звідки взяти навантаження збільшення в два рази. У серпні минулого року, говорять фахівці СумДУ, департамент інфраструктури уклав з ними повторну угоду, згідно з якою протягом 90 днів мав надати вихідні дані. Але і цього разу інформацію науковці не отримали. На сьогодні міська рада надала лише 20% від усіх необхідних даних. У нас немає ні міського голови присутнього, ні першого заступника, ні профільного заступника. Питання зменшення тарифу лежить абсолютно в їхніх повноваженнях і лежить в цій схемі. І затягування процесу, я аналізую, ми в 2018 році проводили перевірку делегованих повноважень Сумської міської ради по всім напрямкам. І пройшло якраз два роки після попередньої перевірки, яка була на початку, здається, 2016 року. І за ці два роки ми проконстатували, що ті рекомендації, які були надані, ті порушення, які були знайдені, вони за два роки не виправляються. Тобто системно ніхто в місті Суми не то, що не працює, а навіть не намагаються працювати. Ситуація із теплопостачанням у місті Суми має низку невирішених проблем, говорять в обласній адміністрації. Котельня північного промвузла, яка є власністю СНВО, через борги підприємства має ризики у будь-який момент не отримати ліміти на газ і зупинити роботу. А це понад 70 тисяч сумчан без теплопостачання. Тож на сьогодні слід шукати альтернативу котельні, говорять посадовці. Міська влада трактує
пункт з виконання відповідного закону про місцеве самоврядування зовсім по-іншому. Тобто вони трактують так, що вони відповідають тільки за установи комунального призначення. Це зовсім не так. Котельня північного промузла не спроможна виконувати свої відповідні надання відповідних послуг. Ви повинні відповідно відпрацювати питання, які би могли зробити якусь альтернативу. Ми готові надати надати пропозиції що стосується забезпечення майже 40% наших мешканців теплом. Комунальні заклади обласної ради, говорить перший заступник очільника Сумщини, будуть переводити на автономне опалення за принципом обласної дитячої лікарні. Щодо схеми теплопостачання Сум, керівництво області вчергове звертається до міської влади із рекомендацією надати всі необхідні дані для розробки документу. Тоня Бурзеленко, Євген Сердюк, АТВ. А в парламенті з'явився законопроект про списання боргів населення за житлово-комунальні послуги. Документ передбачає погашення заборгованості населення за газ, гарячу воду, електроенергію та опалення, яка накопичилася до 1 січня 2019 року, а це понад 55 мільярдів гривень. Щоправда, не всі люди з радістю сприймають цю новину, мовляв, чому я повинен платити, а комусь, зазвичай не самому бідному, все спишуть. Представники опозиції говорять, це вимушений крок, бо сьогодні 70% населення на межі зубожіння, тож не можуть сплачувати по рахунках. Додають, за останні 5 років тарифи на комуналку значно зросли. На газ – у 10 разів, на тепло і гарячу воду – у 5-6 разів, на електроенергію – в 3-4 рази. Тоді як доходи населення стали більшими лише в 1,5 рази. Через цей дисбаланс і утворились борги. Законопроект номер 9527 про списання заборгованості населення, внесений народними депутатами від опозиції, передбачає списання заборгованості населення за газ, гарячу воду, електроенергію та опалення, які накопичились до 1 січня 2019 року, а також пропонують механізм компенсації списаних коштів організаціям, які надають послуги. Списати. Ну а що, як людей 1500 тільки пенсійка? Ось я купила ці медикаменти, 40 гривень, 10 тих таблеточок. Ну, як же комунальку платити, і лікарство купити, ще й жрати, що то треба. Я проти лично. А що це я повинна платити, а комусь повинні прощати? Люди є всякі, у кожній ситуації буває в житті. Треба дивитися по-разному. Вони усе придумують, щоб, може, самі собі там простять і все. Тільки багаті задовжали, бідні в основному платять. Ну, то палка двох кінців. С одной стороны, вроде как людям, если нечего платить, то можно, которые что, ну, ниже уровня, что можно просить. А с другой стороны, те, кто платят, им может быть и обидно, что они из последних сил стараются, платят, а тут такое. Люди повинні платити за послуги. Тільки їм треба, щоб у них був доход відповідний. І потім вони платитимуть за все, як у будь-якій країні. Звісно, хорошо, долгов же ж багато. Пенсіонерів особливо нічим платити. Не знаю, мабуть, хорошо. Проголосують його чи ні в парламенті, покаже час. А про те, як розвивати фермерські господарства, збільшувати їх чисельність та забезпечити селян робочими місцями, говорила з аграріями Охтирського району народний депутат України Юлія Тимошенко. Народного депутата у селі Хухра, що на Охтирщині, зустрічають у переповненому залі будинку культури. Кожен хоче поспілкуватися про найважливіше та почути, яким шляхом може розвиватися Україна. Хочу від всіх присутніх, закористуючись нагодою, що я тут є, побажати вам кріпкого здоров'я, терпіння багато, щоб усі ваші плани, всі надії, наші, ви наша остання надія, а щоб усі ваші плани, всі завдання, які ви хочете поставити перед собою, обов'язково відбулися. І як кожний господар, якщо ви раз до нас приїхали, я вас ще раз запрошую, не один раз приїхати. Нова економічна стратегія, говорить Юлія Тимошенко, передбачає державну підтримку малих та середніх фермерських господарств. У сусідній Польщі сьогодні налічується 2,5 мільйони таких підприємств, натомість в Україні 20 тисяч. Їх кожен день добивають. Добивають рейдерством, добивають податками, відсутністю кредиту, ринків збуту, будь-якої підтримки держави. Як так сталося? Чому не у нас 2,5 мільйона фермерських сімей, а в Польщі 20 тисяч? Та тому що жодного разу у нас не було довгої,
сильної політики, яка може наші ресурси поставити на службу людям. Вже за кілька років, говорить народний депутат, Україна має перейти на експорт готової агропродукції замість експорту сировини. Ви знаєте, що нас, Україну, вважають сировинним придатком цивілізованого світу. І ми 70% всього, що ми продаємо назовні, це сировина. І одна з цих сировинних продуктів – це наше зерно, це наша аграрна продукція. Так от ми сьогодні сировини продаємо всього на 18 мільярдів євро. Все, що у нас є, на 18 мільярдів. Ці цифри можна значно збільшити, переконані місцеві аграрії. Говорять, виробництво зерна реально підняти у 2 та навіть 3 рази. Щодо тваринництва, ця галузь має всі перспективи збільшити показники у 10 разів. З 3 мільйонів голів худоби до 30. Уявіть собі, що таке 30-35 мільйонів у масштабах України. Це якраз і є збільшення робочих місць на селі. Оскільки від Юлії Володимировни йдуть меседжі якраз в плані розвитку аграрного сектору, укріплення аграрного сектору, галузі, яка є основною в економічній політиці на даний момент держави, звичайно, підтримка такої людини, такого лідера дуже важлива з боку аграріїв. Аби Юлія Тимошенко змогла вивести Україну на новий курс, сумські аграрії дарують їй ікону Божої Матері. Аліна Рудакова, Андрій Чешенко, АТВ. З початку року в Сумах зареєстровано 22 випадки захворювання на кір. 5 пацієнтів – діти. Що потрібно знати про хворобу та як населенню вберегтися від кору, розповідають лікарі. Щодня по Україні реєструється близько 500 випадків захворювання на кір. З початку року станом на 25 січня в країні від кору померло 6 людей. 2 з них – діти. Аби уберегтися, медики радять вакцинуватися. Специфічних ліків від кору не існує. Єдиним ефективним засобом запобігання розповсюдження захворюваності та попередження тяжких ускладнень і летальних наслідків є вакцинація. У зв'язку з цим закликаємо батьків робити своєчасне щеплення дітям, аби убезпечити їх в цій недузі та її тяжких наслідках. З 10 нещеплених осіб, які контактували з хворим на кір, гарантовано захворіють 9, запевняють лікарі. На сьогодні у Сумах охоплення дітей вакцинацією становить майже 100%. Але імунітет дорослого населення є недостатнім. Через це 80% хворих на кір по області – саме дорослі. Медики радять повторювати щеплення кожні 10 років. Перші симптоми, вони проявляються схожими, як на звичайну респіраторну інфекцію. Це підвищення температури, катаральні прояви, нежить, головний біль, біль в горлі при ковтанні, можливо, там розвиток кон'юнктивіту, сльозотеча – це все ті симптоми, які характерні для грипу. Висип зазвичай з'являється на 5-6 день. При цьому інфікована людина може передавати вірус за 4 дні до появи висипу і 4 дні після. Сам висип може з'являтися з запізненням або маніфестувати висипом, дуже схожим на алергійний. І, по-перше, починається лікування як алергічного процесу. Але надалі це може бути на 3-ю добу від висипу, все ж таки проявляється характерний для кору, і надалі він має свою етапність. Забезпечення вакциною від кору в місцевих лікарнях, за словами медиків, становить 100%. Захворіти можуть як щеплені, так і не щеплені особи, але відповідно перебіг захворювання буде пов'язаний з тим, чи є щеплення в людини, чи немає. В місті Суми основними госпітальними базами для госпіталізації хворих на кір визначені для дорослого населення. Це інфекційне відділення міської клінічної лікарні номер 4, для дитячого населення – це інфекційне відділення міської дитячої клінічної лікарні. Вакцинуватися згідно з календарем щеплень і надолужити пропущені щеплення можуть безкоштовно всі діти і дорослі з груп професійного та медичного ризику – військові, студенти, освітяни та лікарі. Крім того, кожен бажаючий може придбати вакцину і зробити щеплення у лікаря. Роздрібна вартість бельгійського препарату – понад 400 гривень. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. Багато можна говорити про так звану медичну реформу, проте цифри, які оприлюднила Всесвітня організація охорони здоров'я, самі говорять про ефективність виконувача обов'язків міністра та її реформи. За 2018 рік кількість людей, що захворіли на кір в Італії – 2,5 тисячі чоловік, Франція та Ізраїль – 2900,
Росія – трохи більше 2 тисяч, Сербія – 5 тисяч і Україна – 53 тисячі 218 чоловік. Тріумфальний початок. 6 золотих, 3 срібних та 8 бронзових медалей привезли з міжнародного турніру в Румунії каратисти сумського клубу «Прогрес». Говорять, успішний старт нового сезону обов'язково стане запорукою їх подальших перемог. Що таке карате, як виховують чемпіонів у Сумах – далі. Саме так мотивують і надихають вихованців у карате-клубі «Прогрес». Тут не чуток знають, чемпіонами не народжуються, ними стають. Подіумам і медалям передує копітка робота. Сложно, мабуть, тим, кому це не подобається. От, якщо ти горіш, якщо тобі це подобається, то тобі якби ти вникаєш, і нічого сложного на самом деле в этом нету. Тут момент просто, треба розуміти, що ти працюєш з дітьми, і нормувати нагрузку потрібно, потрібно вміти заінтересувати. Ну, у нас якби тренера з цим всім справляються, тому є результат. За 5 років існування карате-клуб «Прогрес» виховав чимало професіоналів. Членів збірної України, чемпіонів різних рівнів. Сьогодні у 5 філіалах по місту Суми в клубі «Прогрес» займається 430 спортсменів віком від 4 до 40 років. Ця красуня із дивним ім'ям Жасмін майже профі в карате. Попри юний вік, а їй лише 7,5 років, вона має чимало титулів. З останніх міжнародних змагань теж приїхала з медаллю за перше місце. Дівчинка говорить, карате не лише можливість набратися досвіду, а втілення дитячої мрії. Просто в дитинстві мене сильно обіжали, і я хотіла в 3 годика на карате, а мама хотіла записати мене на бальні танці, але я твердила їй тільки карате, а мама не знала, откуда я його взяла. Яка у тебе мечта? Стати чемпіонкою міра Олімпійської. Тренуйся з кращими, ставай сильнішим, досягай спортивних вершин. Під таким девізом проходять тренування в клубі. Системність, наполегливість, бажання бути кращим. Саме за таких умов, говорять тренери, народжуються чемпіони. А змагання – це підсумок роботи. Минулого тижня команда клубу з 11 спортсменів взяла участь у міжнародних змаганнях у Румунії – Трансильванія Гран-Прикс. Турнір був організований дуже добре, тобто нас, як тренерів, це все устроило. Много представників стран було, много учасників. Дітвора себе показала на цьому рівні дуже добре. Тобто виступили і дуже хороший результат привезли. 6 золотих, 3 срібних та 8 бронзових медалей. Такий результат сумських каратистів клубу «Прогрес». Більшість дітей перший раз стартували на соревнованиях такого рівня, тобто міжнародного, і, в принципі, за границею. Тому мали дуже велику моральну відповідальність і дуже сильно переживали. Ну, все одно справилися зі своїм волненням. Ми зі своєї сторони всячески старались цьому способствувати, психологічно дітей підтримати, тому що самі в цій каші варимося вже багато років і знаємо, що це таке. Тренери Андрій Панченко і Артем Лустенко теж брали участь у змаганнях і вибороли в ката друге та перше місця. Всі 9 юних вихованців клубу також приїхали з нагородами. Я многому научился на этих соревнованиях, сделал для себя выводы, и на следующих соревнованиях в Харьков Open я буду исправлять свои ошибки и показывать лучший результат. В Румынии как выступил? Хорошо, два первых места занял. Это надо удовольствие на соревнованиях. Не важно, что ты проиграл или выиграл. Самое главное, чтобы ты был рад, что ты поучаствовал в этих соревнованиях. Успішний старт нового сезону, впевнені тренери клубу «Прогрес», обов'язково стане запорукою подальших перемог. Вже цими вихідними проведуть Кубок клубу. А за тиждень на спортсменів чекає міжнародний турнір «Харків Оупен». Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. Тож, зціпивши зуби, до перемог. Бажаємо юним спортсменам успіхів. І, до речі, про зуби. 9 лютого – Міжнародний день стоматолога. Стародавні стоматологи використовували прототип першої бурмашини ще 9 тисяч років тому. Таке несподіване відкриття зробили вчені з США та Франції. Сьогодні це одна з професій, що дає можливість отримувати стабільний і непоганий дохід. А нам з вами – здорові зуби. Та, як казав Амосов, якби не було хвороб, хто б взагалі згадував про здоров'я. Тож, бережіть себе. Зустрінемось наступних вихідних.